в пральні, прочиняє він віконце і шле туди вітання. Йоу, бабон, тобі респект від мази енд фази. Бабця ж лишень хреститься. Згинь та й згинь, зараза. Що ж ти в біса натягнув? Вона ж собака бреше. Хлопець важно відповів. Бабо, та то ж фешн. Фешн? Що воно таке? Моя яка хвороба? Бабо, скільки пояснять? Фешн – то є мода. Бабця лагідно усміхнулась. Не маю розуміння. Коли ж бо стало модним те наряджатись в півня? Тут уже підбіг і дідо, отира очиці. Боже, що у вас таке? Що це за дурниця? Розбазікалися тут теж мені експерти. Хочете, я вам про той хвешен щиро та одверто? Були, були ще часи славні та моторні. За совєтів жили ми, як в Христа у торбі. Приїздити до Москви, подивитись в трупа. Місія всього життя. Ото було круто. Гарцювати по плацу, дихати свободно. От до чого прагнули. Ото було модно. Не витримує стара. Вже помовч, наївний. Ой, не того я дурна. Охрестила півнем.